НАТО обговорює надання Україні бойових літаків. Та процес отримання винищувачів може бути тривалим, а нині важлива швидкість. Про це заявив генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Тож пріоритетом є якнайшвидше постачання союзниками танків та БМП. Про захист українського неба, нові санкції для Росії, очікування від нової зустрічі в форматі «Рамштайн» та ситуацію на східному і південному напрямках. 355-й день Великої війни в огляді Гани Рибалки. Захист українського неба та розбудова танкової коаліції – головні питання 9-ї зустрічі України та її союзників у форматі «Рамштайн». Міністр оборони Резніков вирушив на перемови зі своїми іноземними колегами. Серед інших питань на порядку денному 14 лютого – тренінги для наших воїнів, забезпечення боєприпасами та так званий військовий Шенген. Попереднє засідання 20 січня було результативним для українського війська. Учасники погодилися надати Києву військову техніку на мільярди доларів. У Північно-Атлантичному альянсі триває обговорення надання Україні бойових літаків. Про це у понеділок заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Однак попередив, коли йдеться про літаки, це може забрати багато часу. Україні ж зброя необхідна зараз. Тому важливо, щоб союзники Києва змогли якнайшвидше надіслати танки та БМП. Тим часом українське Міноборони показало, який вигляд мають 19 САУ «Цезар», які раніше надала Україні Данія. І якщо українські воїни в очікуванні нового посилення з боку західних партнерів, то на Росію чекає інший подарунок до 24 лютого – річниці повномасштабного вторгнення. Це нові санкції. Під 24 лютого будуть нові санкції. Вони будуть оголошені в різних країнах, в різних інституціях. Це теж буде частина цього сигналу єдності заради перемоги. Що стосується ООН і Росії в Раді безпеки ООН, то ми розпочали шлях. І перша ціль, яку ми досягнемо швидко, це буде делегітимізація присутності Росії в Раді безпеки ООН. Тобто всі розумітимуть, що перед ними сидять шахраї. Загалом динаміка російської держави зараз – це таке криваве падіння. Тобто вони летять в прірву, але по дорозі намагаються знищити, зруйнувати і вбити якомога більше. Ворог може планувати наступну ракетну атаку на 24 лютого – день початку опору українського народу проти повномасштабного наступу росіян. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, агресори вивели в Чорне море кораблі з ракетами. Ворог збільшив корабельне угруповання після того, як закінчилась потужна штормова ситуація, і вони зараз вивели 12 кораблів всього, серед яких дійсно ми бачимо, спостерігаємо 2 підводних ракетоносії ракет типу «Калібр», це може бути до 8 ракет. Є великий десантний корабель. У відповідь Сили оборони Півдня не лише продовжують робити бавовну на лівобережжі Херсонщини. Минулої доби наша авіація пошкодила ворожу ППО. Її, каже Наталя Гуменюк, рашисти ставлять, побоюючись далекобійної зброї, яку Україна невдовзі може отримати від союзників. Ми говоримо про дальність, яку буде дозволяти 150-180 кілометрів. Це якраз та відстань, на якій зараз переховується корабельне угруповання ворога. Росіяни продовжують сунути на Донеччині, штурмують Вугледар. Утім, зазнають численних втрат. За даними речника Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського, біля Вугледара та Мар'їнки ліквідували живу силу загарбників разом із командирами. Майже повністю була знищена 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії. Лише за минулу добу на всіх напрямках ЗСУ скоротили військо Путіна ще на 560 росіян. 3 танки, 4 бойові броньовані машини, 3 артилерійські системи, 2 одиниці автотехніки та стільки ж спецтехніки.
Тим часом Путін активізував потік дезінформації на Заході, яка намагається завадити підтримці союзників України. За даними Американського інституту вивчення війни, після фіаско теорії про Другу армію світу, керманич Кремля використовує інформаційні кампанії, щоб стримати Захід від підтримки контрнаступальних зусиль України і намагається завадити постачанню зброї. Деякі експерти вважають, обережні заяви наших партнерів можуть бути частиною стратегічної дезінформації для самих росіян, аби ворог не знав, що насправді і коли приїде до України. Тому що давайте пригадаємо ще таку історію. Ми, здається, якраз ми весною минулого року теж отримали суттєве поповнення літаками бойовими радянського виробництва, але звідки ці літаки були взяті? Досі для всіх секрет. Так, у випадку із західними літаками теж буде доволі засекречено. І от подібні заяви в стилі, що а ви там обійдетеся модернізованими Міг-29, вони неодмінно будуть, але скоріше для того, щоб приховати всі необхідні там якісь, скажімо так, елементи підготовки. Військові чекають на літаки від союзників, а цивільні – в очікуванні нових подвигів від своїх героїв, які щодня боронять нас від окупанта. Герой України, льотчик Карая, знову сів за штурвал винищувача. Про це повідомляє Армія Інформ. Восени Ворошилов збив 5 ворожих дронів та через пошкодження літака катапультувався на Вінниччині, відвівши винищувач від населеного пункту. Нині ж знову став на варті українського неба. Свобода. Слава. Україна. Ганна Рибалка, 5 канал.